Правильно я так розумію? Абсолютно. Що, на вашу думку, зараз відбувається на кордоні? І буде відбуватися до січня, якщо? Давайте, власне, почнемо, що ту інформацію, яку ми оприлюднили у вашому ефірі, вона фактично була і підтверджена публікацією в Білд. Пам'ятаєте ту мапу, карту вторгнення? Там чітко було намальовано можливі райони вторгнення, окуповані райони Луганської і Донецької області. Там так було багато стрілок, що мені здавалося, що звідусіль там. Друге, те, що ми говорили з вами про Крим, що прямого вторгнення не буде. Німецькі експерти так само зауважили, що, власне, з території окупованого Криму буде лише масована артпідготовка. І максимум, чого треба очікувати, власне, з території окупованого Криму, це висадки десанту в районі Одеси. Ну, тут, власне, треба зауважити і спростувати інформацію Білда і заспокоїти одеситів. Те, що подається кількість транспортних засобів, мається на увазі, власне, для передислокації так званого десанту, це 8 одиниць. Вони максимум можуть доставити до 5 тисяч вояків Збройних сил Російської Федерації. Тому для проведення масштабної десантної операції наразі в акваторії Чорного моря у росіян немає достатньої кількості десантних кораблів. Тому німцям можна подякувати, власне, за подібний сценарій. Але менше з тим. Хоча б 2 ті райони можливого вторгнення вони фактично підтвердили. Це свідчить про те, що вони дивляться, аналізують інформацію, яка йде, власне, з України, і відповідно враховують можливі напрямки активізації військового протистояння. Те, що відбувається. Власне. Що ви думаєте з приводу того, що оце масована поява в закордонних ЗМІ і в провідних, до речі, ЗМІ, у яких купа тем в світі, окрім України, да? І чи не там головними новинами оце вторгнення і військові дії. Я іноді спостерігаю по турецьких. Тобто турецькі ЗМІ, вони, ну, це має статися щось особливе, щоб воно з'являлося, і от воно навіть там з'являлося. І ми бачимо, це якщо з'являється Bloomberg, CNN, там щось там в Британії Daily Mail, от одразу Guardian, воно одразу з'являється тоді в усьому світі. Якщо в цих медіа є, то це повістка міжнародна. А що ви думаєте, що це було таке залякування з одного боку України, демонізація Росії і залякування України для виконання мінських домовленостей? І ви знаєте, це мовою, скажімо так, вузьких спеціалістів, це контрольований витік інформації. Він з'являється напередодні, власне, розмови Байдена і Путіна. Байдену треба було переконати європейських партнерів в наявності реальної загрози Україні, тобто концентрації російських військ біля кордонів з Україною. Власне, і сам Байден говорить про те, що цілий тиждень американська дипломатія переконувала європейських партнерів, в першу чергу Німеччину, з приводу того, що загроза існує, що, власне, Російська Федерація буде, скорше за все, активізувати військові дії проти України шляхом безпосереднього, я підкреслюю, вторгнення з території Російської Федерації. Ну, наскільки це вдалося американцям, мені важко казати. Навіть поява тієї публікації в Білд свідчить, що німці досить скептично віднеслися до цієї інформації. Я поясню чому. Одна невеличка начата помилка, зроблена Білд. На мапі України Львів, українське місто, позначена Лемберг. Це окупаційна назва від 42-го року, коли Львів був окупований, власне, німецькими загарбниками. Це дало можливість, власне, ну, скажімо, нівелювати всі загрози російського вторгнення. І Захарова, речниця МЗС Російської Федерації, відразу цим скористалася і заявила про те, що ця мапа нагадує комп'ютерну гру. І взагалі вона скопійована з німецьких карт зразка Другої світової війни. Здавалося, помилка, але насправді це гра двох спецслужб, американської і німецької. Німці залишали за собою право регіонального лідера. Країни, яка впливає на виконання нормандських і мінських домовленостей, відповідно контролює питання врегулювання ситуації на сході України. Тобто геополітика була замішана настільки в цьому питанні, але менше з тим. Тиждень перемовин, і Байден виходить з позитиву для України. Він говорить про те, що я виступаю від імені колективного Заходу, від всіх країн. Тобто це не тільки позиція Сполучених Штатів, але відповідно Франції, Німеччини, Великої Британії. І ми вимагаємо від Російської Федерації зниження військової напруги. Це позитив
Як на мене, позитив. Знаєте, наразі лунає критика. Не буде американських військ. Ну, по-перше, давайте скажімо, що Конституцією України навіть не передбачено розміщення військових контингентів іноземних країн. Правильно? Треба для цього міняти Конституцію. Тому не варто впадати в паніку. Друге, відповідно, і ви, і я, ми не очікували, що американські військові чи німецькі бюргери прийдуть і будуть захищати рубежі України, починаючи від, скажімо, Перекопу і закінчуючи, відповідно, степами Донбасу. Правильно? Правильно. Але Сполучені Штати чітко заявили, будуть жорсткі санкції. Події 2014 року, коли ми мали реагувати на окупацію в першу чергу Криму, але не відреагували. Наразі не повторяться. Оце був чіткий сигнал. Це, власне, колективний захід становив червоні лінії для Росії. Не Росія встановлювала з Заходу. От тут от наша територія, Україна – це зона військово-політичного впливу, власне, Російської Федерації, і ви... Мені треба надавати, бо в мене багато Прошу. Та, будь ласка, ви перебивайте відразу. По всіх питаннях. По-перше, щоб було зрозуміло, ви сказали, це була гра двох спецслужб, американської і німецької. Якщо гра американської спецслужби, я вас, якщо правильно розумію вашу думку, це переконати Захід в загрозі великій, в наявній загрозі, не уявній, а наявній, то в чому була гра німецької спецслужби? А я вам пояснюю. Власне, я ще раз підкреслю, Німеччина залишає за собою право, в першу чергу, захисту економічних інтересів. Чиїх? Власне, німецьких. Виключно німецьких. Практичні інтереси добудови Північного потоку-2 і його сертифікація згідно німецького законодавства. От про це йде мова. Ви не бачите ніяких протиріч в уряді німецькому, де є прибічники, як головна партія соціал-демократів, є і повні противники. Да, до речі, от Анна-Лена Бербок, яка очолила Міністерство закордонних справ, їхня партія категоричні противники сертифікації і запуску. Тобто, чи урядова коаліція вже домовилася, що буде Північний поток? Північний потік-2 в будь-якому разі буде, якщо є заява навіть тієї ж коаліції, що він буде за півроку. Правильно? Тобто раніше не буде, це вони начебто заспокоюють Україну і Сполучені Штати, але процес сертифікації запущений згідно німецького законодавства. І оця гра пішла це показати Сполученим Штатам, що є захист економічних інтересів, а політика вже потім. Тоді виходить, що німці мають в будь-якому разі захистити Північний потік-2, бо, от як і пишуть інші, Північний потік, це поступки Байдена не Росії, а Німеччині. Вони захищають, але Байден щось отримує, якісь гарантії від німців, що німці будуть діяти так чи інакше, якщо ситуація складеться там інше. От про що можна було вимагати, гарантуючи німцям, що точно Північний потік буде 2, і ніхто, навіть республіканці, не завадять вам і не будуть ніяких санкцій щодо компаній, які співпрацюють з Північним потоком. Що німці мали гарантувати? Прекрасне питання. Відповідь Байдена Путіну. Ніхто не дозволить нам диктувати умови щодо участі чи не участі України в НАТО. Хто був категоричним противником вступу України в НАТО? Німеччина і Франція і Угорщина. Угорщина, до речі, чи не вперше Орбан заявив про те, що, власне, на сході України війна. Війна. Уявіть собі, проросійська фактична країна, яка блокує нам вступ НАТО, міняє категорично заяви. Про що це свідчить? Напевно, про вплив американської дипломатії. Те саме і з Німеччиною. Як ви вважаєте? Як на мене, напевно, було проведена робота по дипломатичних каналах, яка дала можливість Байдену заявити про те, що, вибачте, а яке відношення Росія має до НАТО і до колективного рішення щодо вступу чи не вступу. Я нагадаю, згідно статуту НАТО, приймається колегіальне рішення, але виступає один Байден. Показово? Як на мене, більш ніж показово. І я закінчив. І дивіться, третя країна, яку ви згадали, Франція, щоб ми не поверталися. На 22-й рік передбачено, що Франція виділяє рекордну суму військово-матеріально-технічної допомоги ЗСУ у розмірі 12 мільярдів гривень, більше, ніж Велика Британія. Це майже півмільйона євро, ну менше трошки, так? Трошки, але погодьтеся, це досить значна сума, і причому від країни, яка категорична проти участі України в військовому блоці. А можна сказати, що тепер
категоричних противників нема в самому блоці? Не можна. Не можна. Давайте подивимося, не будемо забігати, як кажуть, поперед батька в пекло, чи то запрягати себе замість коня. Що ми маємо побачити? Знову Байден-Зеленський чи щось інше? Ні, я думаю, Байден-Зеленський – це розмова суто технічна. Тим більше основні питання, власне, вони обговорювалися і з адміністрацією, представниками адміністрації, правильно? Постійні технічні контакти існують. Тому коли закидають, от з Україною наразі не розмовляли і поставили перед фактом вже після розмов, ну це не відповідає дійсності, правильно? Давайте згадаємо, що і були... Блінкена з нашими очільниками, це є розмови, які технічно забезпечують розмови між контакт безпосередньо, абсолютно. Ну погодьтеся, вибачте, якщо друга людина в адміністрації має тісні контакти, якщо є контакт міністра оборони, який повертається тільки з візитом і отримує, до речі, запевнення розширення матеріально-технічної допомоги, то це свідчить, на мою думку, і на моє переконання про те, що з нами порадилося. І не випадкова третя партія військової допомоги, яку отримала Україна. Знаєте, що там? Летальна зброя, стрілецька зброя. Це прямий натяк Москві, ми ламаємо ваші плани. Якщо до цього це були радари, контрбатарейні радари, там, засоби зв'язку, медична техніка, все що завгодно, тільки не летальна зброя, то третя партія чітко дали зрозуміти, що це боєзапас і летальна зброя. Єдине, уточніть, ви знаєте, там йдеться мова, що буде збільшена військова допомога і в тому числі летальна зброя в разі агресії Москви. Та чи в разі, чи ні, Україна? взагалі. В будь-якому разі. В будь-якому разі буде збільшена, тим більше, щоб наразі передбачено, якщо раніше було 250 мільйонів доларів, то наразі вже 300 мільйонів доларів. Чого потребує Україна в цій летальній зброї? Що найбільш необхідно? І що засоби ППО. Небо не прикрито абсолютно. Від слова зовсім. Оце основне. Друге, військово-морський флот. Те, що передали Айленди, чудово. Програма з Великої Британії щодо будівництва суден – це перспектива. Але є наразі загострення ситуації в Азово-Чорноморському басейні. Правильно? Нам треба реагувати. Відповідно, нам потрібні судна для ВМФ. Нам потрібна власна контрбатарейні радари, сучасні розробки. Нам потрібні системи РЕП, щоб глушити ті самі Орлани-10, російські безпілотники, які ми не можемо дістати. Тобто нам потрібні сучасні технічні засоби власне боротьби. Тепер по ним порядку. А пам'ятаєте, десь кілька місяців тому йшла розмова, що американці віддадуть оцю ізраїльську систему проти залізний купол Україні, бо вони розробляють щось цікавіше і сучасніше, і не мають потреби в цьому залізному куполі. І тоді йшла критика. По-перше, ніхто не міг відповісти, що значить передадуть, продадуть чи віддадуть її безкоштовно. Тому що деякі експерти сказали, якщо віддадуть, хай буде, на всяк випадок. Якщо купувати, то це інша тема. Треба дивитися, наскільки це відповідає на інтересам українським. Друга була критика, це вже в разі купівлі. Що залізний купол – це система для невеличкого Ізраїлю, вона може бути ефективна. Зовсім інша ситуація. Для локальної території. Для локальної території у нас не локалізована. Якщо ще Крим, можна сказати, більш-менш локальним, він сам півострів і він з'єднаний там по суходолу невеличкою територією, то Донбас – це така довга 400 кілометрів лінія розмежування. І це більше, ніж в деяких країн власні кордони. Тому як експерт поясніть, чого потребує Україна, чи потрібна ця система, і про що мова йдеться, і чи взагалі йдеться мова про підтримку протиповітряної системи протиповітряної оборони? Ви прекрасно орієнтуєтеся в питанні, ви, власне, фактично і відповіли. Що таке залізний купол? Територія Ізраїля. Вона досить обмежена, правильно? Вона така, як Крим. Приблизно так. Приблизно так. До 30 тисяч квадратних кілометрів. Абсолютно точно. Тобто, ця система дозволяє швидко реагувати на зовнішні загрози. Причому, ви знаєте, остання загроза, загострення, яке було нещодавно палестинсько-ізраїльське, воно показало, що Російська Федерація фактично тестувала залізний купол. Ви пам'ятаєте, скільки пролетіло повз залізного купола? Вони змінювали траєкторію
інфраструктурі і чистоту нанесення ударів, чого до цього Хамасом абсолютно не було задіяно. Тим більше, що вважалося, що Хамас не може щось професійно робити, вони їх називали саморобні касами, так розуміємо, що вони але наразі я так розумію, або через Іран, або напряму з Росії через Сирію. Вони отримали щось цікавіше. І тоді стало питання щодо ефективності залізного купола. Чи не вперше? Якраз зауважте, на момент, коли почала лобіюватися тема щодо можливої закупівлі залізного купола України, чи то його передачі, власне,